програмі декілька етапів. Десантники демонстрували вміння витримувати тривалі фізичні навантаження, долали смугу перешкод, виконували вправи зі стрілецькою зброєю. Фінальним етапом змагань стали бойові пуски ракет. Хлопці займалися, по-перше, там був спортивний етап, нам доводилося бігати, доводилося долати смугу перешкод, евакуювати умовного пораненого, там в умовах задимлення, там військова така от прикладна лінія була, яку треба було долати в повному спорядженні. Потім, відповідно, воїни змагалися у своїх спеціальних номінаціях, тобто переміщення на бойову позицію, розгортання, націлювання. І вже третій фізичний етап, практичний етап, це були практичні пуски керованих ракет. Ну, наш результат – це друге і третє місце у категорії протитанковий комплекс «Фагот» і третє місце у протитанковий комплекс «Корсар». До змагань залучалися розрахунки «Штурм-С», протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», «Корсар-Фагот-Конкурс». Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.